Українська кіберармія працює в режимі 24 на 7 і веде епічну боротьбу зі злом. І це не лише зухвалі і містичні Anonymous, чиї заяви викликають вау-ефект, наприклад, спустошити всі російські банківські картки і гроші переказати на українську армію. В умовах, коли Україні ще до війни так і не вдалося створити кібервійська, своє плече, також свою голову і мишку підставили тисячі айтішників і не лише з України. Пане Вікторе, вітаю вас. Як зараз виглядає українська кіберармія і яка її чисельність? Кіберармія – це волонтерський рух. Це ті фахівці з кібербезпеки, які, як ми знаємо, в Україні найкращі. Це працівники IT-компаній. Це українські програмісти, які так само найкращі в світі. Це студенти IT-спеціальностей, які так само долучилися. Тобто це спільнота, самоорганізована. Кібервійська, саме кібервійська, у нас формально не створені. Був указ президента, і Україна планувала виконати цей указ, реалізувати це завдання цього року. Трошки не встигли, але це зовсім не означає, що в нас нема потенціалу оборонятися. Тобто фахівці є, структури як такої немає. В кіберопорі, ну це величезна кількість людей, ми оцінюємо приблизно в 400 тисяч, і це справжня армія. Це групи фахівців різної кваліфікації, різної спрямованості, які координуються і певним чином між собою розподіляють завдання, формують ці завдання і максимально наближують час нашої перемоги за клавіатурою. В умовах, коли все ж таки кібервійська ми не встигли створити, і в нас утворилася стихійна кіберармія, вона виконує цю функцію і виконує круто, так? Всі основні суб'єкти національної системи кібербезпеки, Держспецзв'язку, СБУ, кіберполіція, розвідувальні органи, Міністерство оборони, Генеральний штаб, Національний банк, Міністерство закордонних справ і Національний координаційний центр кібербезпеки виконують покладені на них завдання, як це відбувалося раніше. Але тепер до нас долучилася спільнота, величезна кількість людей, кваліфікованих, які на волонтерських засадах допомагають боронити нашу державу. Коли закінчиться війна, я думаю, що в Україні будуть створені справжні, будемо називати їх, кіберсили, і найбільш талановиті люди, які проявлять себе протягом цієї боротьби за наш суверенітет, за нашу незалежність, за нашу свободу фактично, вони, сподіваюся, долучаться до цих кіберсил. Цілями є державні структури, цілями є військові структури, фінансові структури, які використовуються для матеріального забезпечення війни. І це так само логістичні ланцюжки. А якщо говорити транспорт, який використовується для підвозу снарядів, для підвозу зброї, для підвозу живої сили противника. Якщо говорити про топ-пріоритети, які вони? Ну, я фактично назвав основні пріоритети. А ще важливо виділити медіа, яке обріхує власних громадян, спотворює картинку реальності. Це стосовно таргетів, але основна наша мета – це захист інфраструктури України. Які наші найбільші успіхи на кіберфронті? Ми бачимо, що наш бізнес, наші державні структури, вони є стійкими до цих кіберзагроз і кіберагресії з боку російської держави. Це наше основне надбання. З початком війни, що вдалося зламати, що вдалося покласти? Того боку. Прошу? Що нашим хактивістам, етичним хакерам вже вдалося в Росії покласти? Можна прослідкувати в тій самій IT-армії.
Наскільки ми отримуємо інформацію з того боку, вони просто спантеличені. Вони вважають, що атаку такого масштабу могла організувати тільки супердержава. Угу. Але вони не знають про існування супернароду. Citizens of Russia, on March 3rd, 2022, all money will be debited from your bank accounts and transferred in favor of the armed forces of Ukraine. Я для себе намагаюся з'ясувати, чи це взагалі от реально. От як Anonymous заявляють, так, я людина тонкий лірик, мені важко це все зрозуміти. Anonymous заявляють, що вони заберуть за один день всі гроші з російських карток, перекинуть на армію. Це реально зробити, чи це більше от, ну, таке от шоу спрямоване на підняття національного духу і віри в перемогу? Стосовно успіху тих чи інших дій, не маю змоги коментувати. Вони працюють самі по собі, пріоритизують цілі на власний розсуд. Але мені здається, що в часи, коли політики і дипломати вживають недостатньо заходів для припинення війни, будь-які заходи, будь-яка допомога є важливою для України. Всі працюють на нашу перемогу. І повторюся, те, що Україна забезпечує працездатність своєї інформаційної інфраструктури, як і державної, так і приватної, свідчить про те, що ми працюємо ефективно. І те, що структурам, які безпосередньо відповідальні за здійснення агресії проти України в Росії зараз непереливки, так само можемо завдячувати нашим кібервоїнам, нашому кіберопору. Користуючись вашою термінологією, їх тіснять. І буде добре, якщо ми будемо продовжувати робити це на всіх фронтах. Ми будемо продовжувати. Це вам пообіцяє кожен український патріот. Слава Україні і дякую за спілкування. Героям слава. Дякую вам.